Спортивно-патріотичний клуб «Слава» і газета «Аргументи тижня» представляють в Керчі 22 липня головна подія літа. Подаруймо дітям свято спорту. О 8 ранку легкоатлетичний забіг, ранкова пробіжка. Усі учасники гарантовано отримують зірковий сертифікат та безкоштовний корисний сніданок. Реєстрація для всіх бажаючих за телефоном 095 599 44 61. З 9 до 12 на набережній Керчі спортивні змагання, майстер-класи та бої без правил. Конкурси та показові виступи для дорослих і дітей. Переможців чекають призи. О 19:00 зірковий концерт і масштабний феєрверк. Спортивно-патріотичний клуб «Слава» і газета «Аргументи тижня». Здорова молодь, сильна країна. Телефон 095 599 44 61.